Центром фестивалю кувальського мистецтва та народних промислів «Гамора-2017» звичайно стала єдина унікальна кузня в Україні, що працює на воді. Її історія сягає ще 18 століття. Як розповідає господар історичної пам'ятки, з того часу до сьогодні ковалі з покоління в покоління намагались зберегти автентичність кузні. Нині вона виглядає та працює майже так, як і майже 200 років тому. Як вона була започаткована, так до сьогоднішнього дня ми її зберігаємо. Автентичність збережена 100%. Як ковалі нам наші нащадки її започаткували, так до сьогоднішнього дня ми її зберігаємо. І вважаємо своєю обов'язком і прерогативою, щоб ми могли своїм теж дітям залишити, своїм нащадкам, щоб вона так була збережена, як вона була. Працює кузня майже кожного дня. Трудиться тут знаний в околиці коваль із багаторічним стажем Михайло Пилипчинець. Як сам розповідає, сьогодні у кузні здебільшого виготовляють інструменти сільськогосподарського призначення на замовлення. Все це кується під масивним молотом, який приводить у рух вода. Коваль каже, робота кузні чимось схожа на водяний млин. Тут також є колесо, що під вагою води починає крутитись, тим самим приводячи у дію молот. Водичка йде на колесо, з колеса паде на вал, з вала на свінглі, і воно на свінглі, а свінглі передача йде на серпинку, на гізу, голова, і йде на чобіт, ковало і дзиньк. Під час фестивалю водяна кузня стала найпопулярнішим об'єктом відвідувачів. На її території також розташувалися ковалі з інших районів. Всі разом вони працювали над створенням логотипу фестивалю. Як розповідають організатори, цього року програма фестивалю дуже насичена. Фестиваль запланований більш масштабніший, тому що в нас цього року залучено більше ковалів, більше народних майстрів. Цього року у нас більша концертна програма, більша в нас розважальна програма. Саме буде у нас родзинкою нашого фестивалю, що наші ковалі викують символ ковальського мистецтва, логотип Гамора. І коваля – це все буде гарно, їхня робота зроблена. Відкривали фестиваль святковою ходою ковалів у присутності очільника Закарпатської облдержадміністрації Геннадія Москаля. Далі усі охочі змогли власноруч спробувати свої сили у народних ремеслах – ковальстві, гончарстві, лозоплетінні, а також почути з великої сцени спів запрошених та місцевих артистів.